Курорт пластику. Біля узбережжя африканського Кот-д'Івуару дрейфує готель на платформі з пляшок. Там мандрівникам пропонують вигоди не гірше, ніж у люксових номерах. Про рукотворний острів. Ірина Іванова. Про холодні коктейлі, купання в басейні, відпочинок у затишних бунгало. Таким не здивуєш туриста, який вирушає відпочивати в готель до моря. Проте не кожен курорт може похизуватися мобільністю. Таку незвичну здатність має невеличкий відпочинковий комплекс, що стоїть на платформі з пластикових пляшок, яка дрейфує в лагуні поблизу Абіджана. Це штучний острів, збудований з відходів, які були в затоці. Переважно це пластикові пляшки. Тут їх аж 700 тисяч. Матеріал для будівництва збирали просто у воді. Уся конструкція – 200 тонн заважки. Площа рукотворного суходолу – понад 1000 квадратних метрів. На території розташовані два солом'яних бунгало, стільки ж басейнів, працює ресторан з баром, ростуть дерева та кущі. Водогін тягнеться від берега, електрику виробляють сонячні батареї, генератор для підстрахування. Острів доволі мобільний, за потреби його можна перемістити. Туристів туди доправляють човном. Це дещо пожвавило туризм в Абіджані, якому поруч із фешенебельними готелями бракувало якоїсь родзинки, як от пловучого острова. Тепер це принада для мандрівників. Надзвичайно оригінальне, незвичне місце. Не дай більше такого не бачив. Чудова ідея подарувати друге життя пластику і з його допомогою здійснювати такий собі технічний подвиг. Мені тут дуже подобається. Цей острів справді заслуговує на визнання. Винахідник і власник штучного острова вже кілька років сам живе на ньому, а рік тому перетворив свою домівку на готель. Тепер щотижня приймає сотню відпочивальників. Я дізнався про острів з інтернету і запропонував другові поїхати в розвідку. Автор проєкту мріє, що його острів надихне людей на створення таких платформ і не лише для відпочинку, а й для повноцінного заселення. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер.